Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої евангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, переймігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі слава воссилаємо. З беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангеліє від Луки. В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: Мир вам. Вони, налякані у великім страсі, думали, що духа бачать. Та він сказав їм, чого стривожилися, чого сумніви повстають у серцях ваших, гляньте на мої руки, та ж це ж я. Доторкніться до мене та й збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. Як вони з радощів іще не йняли йому віри і дивувалися, він сказав чи маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив це слова, що я бувши ще з вами, сказав вам треба, щоб сповнилося усе написане про мене в законі Мойсея у пророків та у псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли писання і до них мовив так написано, що треба було. Щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши з Єрусалиму. Ви є свідки того. Я вам зішлю те, що мій отець обіцяв був. Ви ж позостаньтеся у місті, поки не одягнетеся силою з висоти. Тоді вивів їх до витанії. І знявши свої руки, благословив їх, і як Він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь. Сьогоднішнє свято Вознесіння Ісуса Христа у церкві слухаємо Євангеліє від Луки. І якщо з увагою приглядаємося, ми чуємо, неначе цих 40 днів, які ми мандрували за Воскреслим Христом, неначе були і літургія також нам так запрошувала так переживати, неначе це є один великий день, один єдиний день, який триває 40 днів. Тобто ще одна, ще одна наша Пасха, наша особиста Пасха крокування за Воскреслим Христом. І це слово. Мир вам і рани, які Христос показує, і це слово, яке пояснює, що слід було йому терпіти, слід було йому померти, для того, щоб виповнилося все Писання, тобто, щоб Христос своїм життям, своїм стражданням пояснив те все, що ми знаходимо і читаємо в старому завіті, пояснив все те, що було надією вибраного народу, цих 40 днів, як один день, сьогодні. На горі у Витанії сповнюється. Як бачимо, це благословення на кожному на нас залишається це благословення, яким Христос благословив учнів, які бачили Його відхід, а через них це благословення перейняли також кожен з нас. І ще одна дуже характерна риса в сьогоднішньому Євангелії: учні, слухаючи слів Ісуса, залишаються в Єрусалимі, повертаються з гори. Але вже не мають смутку їхні, хоча і Господа фізично немає з ними, переживають радість, бо виконують його слово, бо є свідомі того, що благословення, що все, що робитимуть, є на них спочило благословення, яке Господь дав. І вони неначе починають інший етап, так само, як і ми зараз з церквою, е, очікування на зіслання Святого Духа. Щоби зодягнутися силою з висоти і проголошувати Євангеліє радості і благовістя, Євангеліє покаяння і поєднання з Господом. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що благословив усіх нас своїм відходом і навчив нас очікувати і виглядати Тебе, коли знову повернешся. Дякуємо Тобі. Що зодягаєш нас силою з висоти, Святим Духом, допоможи нам разом із церквою ці дні очікування на щастя Святого Духа, переживати в дусі віри і в молитві, як це робили твої учні, вслуховуючись і дякуючи Богові, роздумуючи про все те, що Ти зробив для нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.